Військовослужбовці та жителі Одеси взяли участь у благодійному забігу під назвою «Шлях ветерана 1.0. Єдність та вдячність». Серед учасників – Олександр. Спортивна, так як і військова підготовка, вона має бути на вищому рівні, тому ми готові в будь-який момент прийняти і на таких заходах участь, ну і на бойових. Тому наша готовність на високому рівні завжди. Учасники долали дві символічні дистанції – 100 метрів ветерани та легенди одеського спорту, 500 метрів – усі охочі дорослі та діти віком від 7 до 16 років. Також кожен міг приміряти бронежилет та дізнатися більше про роботу спецпризначенців. Було важливо зробити це для дітей корисним. Тому у нас є ДСНС, змінно-вибуховою безпекою, кінологічна служба, розказати про їхню роботу, тому що не тільки пес-патрон робить велику роботу. Загалом, за даними організаторів, на захід прийшли понад 300 людей. Учасники мали змогу долучитися до збору коштів. Цей забіг, він присвячений усім ветеранам війни, усім постраждалим, пораненим нашим захисникам, військовим. Ми сьогодні зібралися тут і ветерани, і люди, які отримали поранення, і всі, хто підтримують військових захисників, адже ось це об'єднання, воно дійсно надихає. Цей забіг – перший з низки акцій, присвячених підтримці військовослужбовців, які організовують сервісний офіс «Хаб Ветеран» та ГО «Національне об'єднання вільних та амбітних». Усі зібрані на них кошти планують передати на потреби ЗСУ. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.